Всім привіт, я Оля, і це третій влог на моєму каналі. І зараз в мене тут прекрасний новорічний настрій. Тут в мене все в гірлянді. І ось тут ялинка. Зараз 18 грудня. Я вирішила зняти такий влог 18-19 грудня. І це буде одна з частин з таких зимових святкових відео. Зараз я доробляю ще розвиваючу книжку для свого братика. І потім буду робити всі подарунки, їх всіх збирати, складати і пакувати. Я тут кайфую. Їм баунті. Рахівська насолода. Шиню. Сверхъестественное. Це вже 10 сезон, 11 серія. Ще пару сезонів. Така от в мене вже стопочка зшитих сторінок, і там ще й далі продовжу шити, і маю ще цукорки. Сам будеш читати? Сам читати там, сам читати. Покажи книжечку. Покажеш книжечку? Що то є козочка? Ні. Ти маєш шарик? Постій, покажи шарик. Покажи шарик. Ти шарик маєш. Воу. Не бери вовка. Вовк є. Хто там ще є? Хто там ще є? Воу. То хто? Я. Краб. А там ще є хто? Хто? Ні. Подарувала ще таку машинку. Пожарна, так. Тут у нас все відсовується. Дуже круто їздить. Де ще був такий пластилін. Ну, з такою коробочкою, щоб потім нам зберігати. Була ось така от розмальовка. Там є вовк. Там динозаврик, лисичка і така дитяча розмальовка. Водяна. Щоб розмальовувати. Ось такий Мікі Маус. Ось такий він виглядає. Вже досить пізна година. Я майже душила цей подарунок. Зараз буду тут гасити світло і лягати спати. Дягнула ще ось такі носочки, тому що стало дуже холодно. І відправляюся спати нарешті. Привіт, ранок, у мене вже подарунки, я ще не дивилася, зараз буду все дивитися. Зібрала всі свої подарунки в ось такий пакет. Просто порівняння пакет і моя рука. Ви представте собі, наскільки він величезний. Там є абсолютно всі подарунки і важать вони 3 кілограми. Хоча це ще не все. Я зібралася, зробила макіяж, розплела кучері. І зараз йду на автобус і їду до церкви, потім йду до баби в гості. Зараз 20 грудня, я тільки прийшла зі школи і в мене такий суперфон а-ля штора. У мене дуже хороший настрій, тому що сьогодні був прекрасний день, саме як і вчора, як і після вчора. І це відео планувала, що я його виставлю вчора ввечері, але по деяких обставинах, які я розкажу потім, я не виставила і навіть не змонтувала відео, тому зараз буду сидіти монтувати. Так, закінчилося на тому, що я пішла на автобус і поїхала в гості.
Ну, я приїхала, тут приїхала в церкву, біля церкви була завжди ярмарка. І на тій ярмарці продавалися різні іграшки, різні солодощі. І там були головоломки, які я дуже сильно хотіла купити, але я не знала, що там буде, чи стоїть за недостатньо коштів. І тоді я собі нічого не купила. Були дуже прикольні головоломки, які в мене ще в колекції немає, які б я дуже хотіла бачити в своїй колекції. Після чого я пішла в церкву, відстояла там. Потім нам роздавали цукорки, такі пакуночки. Взяла пакуночок і пішла з церкви. Хотіла після церкви також зайти на ярмарку. Але оскільки моя баба і всі мої родичі вже пішли, то на ярмарку я все-таки не пішла і нічого не купила. Куплю на другий рік, що ти зробиш? Потім пішла в гості, там я могла знімати, але в принципі там не було нічого цікавого і такого ж. Ні, через це звітом жодних відео. Там в більшості я сиділа з молодшими, я бавилася з двоюрідним братиком. Потім приїхав мій малий Назарчик з мамою, і я трохи бавилася з Назарком. Потім мені дала баба з моєю цьоцею, дали мені подарунки. Потім приїхала моя сестра, мій тато. Ми посиділи, потім просто поїхала додому. І потім мені стало погано, через те я, в принципі, не зняла це відео вчора і не виставила. І через це в мене зараз багато роботи. І там чекають подарунки, тому що зараз буду знімати зразу паралельно ще одне відео. Це вже згадалася, буде відео про мої подарунки, і воно вийде, напевно, ввечері. Тому що ще до мене сьогодні приїдуть гості, і буде також подарунки, хоча я не знаю, ну, відео це буду монтувати вже ввечері, додавати, пробувати різні ефекти, різні нові мелодії. І там у мене от... Мама казала, буде скромний Миколай того року. І це пакет просто, подивіться, він такий, як я, і ширина така, як моя голова. Це скромний Миколай. Це дійсно скромний, тому що в мене завжди набагато більше. Але хоча цього року це просто досить багато подарунків, враховуючи, що в мене маленький братик. І, до речі, цю книжку я ще не дошила. Зараз буду дошивати. Може, вже нарешті хочу йому подарувати, він вже трошки бачив, але все-таки не бачив ще там... Детали, він бачив тільки саму цю лялечку, яка буде жити в тому доміку. Але він ще не дуже розуміє, що це саме. Ну, а цьому відео закінчується. Ставте лайки. Підписуйтесь на мене. Підписуйтесь на кого хочете, підписуйтеся. І там ще я цього разу залишу ссылочку на мій інстаграм. Тому що я тепер стараюся активніше вести інстаграм, повертаюся в ютуб і надіюся, з цього щось вийде. І для цього вже навіть трошки старається моя сім'я давати мені більше часу і більше... Рубрику не вдарі. Кадри вложу відкритою. Тепер кожному відео буде не вдарі кадри. Яких тут просто мільйони.